року здадуть? Да, цього року у нас запланована здача декількох об'єктів. Це садочок на вулиці Авангардній. Так само ми розглядаємо різні варіанти. Там фінішна пряма. Можливо, встигнемо до 1 вересня. Буде відкриття додаткових груп, такий багатостраждальний у нас об'єкт. Це садочок на Південно-Кільцевій, на бульварі Героїв Крут. Він довго у нас будувався, проблемний виявився підрядник достатньо. Думаю, що ми припинимо вже на майбутнє співпрацю з ним, але вже роботи завершені. Завезли навіть меблі, повісили фіранки, тобто я думаю, що найближчим часом діти зможуть відвідувати цей садочок. Продовжуються роботи, це не буде об'єкт зданий в цьому році, на вулиці Вірменській, реконструкція колишнього департаменту житлово-комунального господарства під садочок. Тобто ми плануємо десь за рахунок тих заходів і будівництва, і реконструкції нових садочків чергу нашу скоротити близько на 500-600 місць протягом